Ірина Колодка ріже чорну тканину. Жінка каже, з неї робитиме повстанський прапор. Долучитися вирішила, тому що неможливо сидіти, склавши руки. А оскільки я займаюся швейною справою вже великі багато років, то вже є досвід. Досвід в крої, в пошиті. До виготовлення прапорів долучилося 10 людей, серед них і Тетяна Робулевич. Жінка каже, шити не вміє, але допомагає прасувати прапори. Полотно зшиває Оксана Пастух. Жінка каже, за 5 днів пошила 50 прапорів. Я сама швея по спеціальності, також працюю, але в Тернополі в майстерні по ремонту одягу. Ну, так склалася ситуація, що наша майстерня закрита, я відгукнулася на прохання Ірини, тому що вдома неможливо сидіти без діла, хочеться щось робити, хочеться з чимось себе зайнятися. Тканину для прапорів закупив Тернопільський молокозавод, розповіла ініціаторка справи Ольга Ковальчук. За її словами, прапори передаватимуть у регіони, які найбільше атакують російські окупанти. Прапор – це позитив, це наша сила. Прапор, який має два кольори – голубий і жовтий – це наше небо і наша пшениця, наша земля. Прапор, який має червоний і чорний колір – так, це кров, це боротьба. Я вірю в Україну, я вірю в український народ, я вірю, що з нами Бог. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.